13 людей, із них двоє дітей, травмувалися в аварії з маршрутним таксі номер 63 та легковиком «Кія». Одразу на місце виклику було направлено дві бригади екстреної медичної допомоги. Постраждали – це були пасажири маршрутного таксі та водій легковика. З 13 постраждалих двоє були діти. Тому було ще залучено ще три бригади екстреної медичної допомоги. Взагалом працювало на місці події 5 бригад екстреної медичної допомоги. Після надання екстреної медичної допомоги 12 постраждалих було госпіталізовано у стані середнього ступеня важкості до ЛПУ міста Запоріжжя, а саме до трьох лікарень. Стабільне стає. Стан пацієнтів стабільний. Напевно, сьогодні переведемо з реанімації, до якого відділення ще вирішимо. Було обстеження, подивилися всі спеціалісти, знімки зробили, комп'ютерну томографію зробили. Все, що в таких випадках треба робити, надали допомогу. Нагадаємо, аварія сталася вчора близько 17:00 на перехресті вулиць Олександр Говорухи та Володимира Магара у Комунарському районі Запоріжжя. Маршрутне таксі номер 63А рухалося з вулиці Європейської до Палацу культури «Запоріжжя-Алюмінбуд». Це підприємство «Еталон 2020» давно працює на ринку транспортних послуг у Запоріжжі. Можу охарактеризувати його позитивно. Одразу як трапилася ця аварія, керівники виїхали на місце. З приводу перевірки з'ясувалося, ми вже отримали підтвердження, що станом на зараз там 6 постраждалих, вже не 13. Три з них – з цього приватного автомобіля «Кія». Винуватись попередньо водій цього автомобіля. Він їхав по вулиці Говорухи, повертав на вулицю Магара і, по суті, підрізав. На зустрічну виїхав автомобілю «Фольксваген» і сталося зіткнення. Водій легковика «Кія» Олександр Купаєв розповів кореспондентам Суспільного на місці події інші обставини аварії. Їхав на «Кія Сід». Їхав я на зелене світло. Пригальмував на світлофорі, бачу, що загорівся червоний. Закінчив маневр, і в мене на великій швидкості врізалася маршрутка. На червоне світло вона їхала. Потім приїхала швидка, мого сина подивилися лікарі в машині. Водій маршрутки поїхав. Одразу приїхав його хазяїн. Відеореєстратор в маршрутці був. Поліція попросила його надати, а вони, напевне, флешку звідти витягли. Тобто запис є, а він одразу «я нічого не знаю». За словами Олександра Купаєва, в аварії травмувалися його 5-річний син та дружина. Їх забрали до лікарні. Каже, хлопчик сидів у спеціальному дитячому кріслі. На момент зіткнення всі були пристебнуті пасками безпеки. У водія спрацювала подушка безпеки. Обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує поліція. Відкрите кримінальне провадження. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Кія Сід» 1995 року народження під час здійснення повороту на регульованому перехресті вулиць Олександра Говорухи та Магара допустив зіткнення з маршрутним таксі «Фольксваген Крафтер». З моменту зіткнення в маршрутному знаходилося 10 пасажирів, а в салоні автомобіля – двоє. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій маршрутки 1988 року народження пасажири автобусу та легковика отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Загалом за медичною допомогою звернулось 13 громадян, серед яких двоє – неповнолітніх дітей. Слідчим за процесуального керівництва окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.